Зараз ми розпочинаємо брифінг народних депутатів від міжфракційного об'єднання «Свобода». Прошу. Шановні українці, сьогодні ми, народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», проводимо брифінг для того, щоб довести до відома української громади про те, що ми продовжуємо нашу роботу над ухваленням для нас ключового, як ми вважаємо, проривного для України антиолігархічного пакету докорінних перетворень, який єдиний сьогодні зможе вивести Україну з кризи, який зможе вирвати український народ з замкненого кола бідності, який зробить кожного українця заможним, який подолає несправедливість в нашій державі, який знищить корупцію, тому що саме олігархат – це основа корупції. І хотів би донести до відома всіх, що станом на зараз антиолігархічний пакет докорінних перетворень, запропонований «Свободою», підтримала 91 рада з 16 областей нашої держави, зокрема і міська рада нашої столиці міста Києва. Серед цих рад 4 обласних ради, Київська міська, як я вже сказав, і 9 міських рад обласних центрів. І особливо хотів би наголосити, що вже зібрано 150 підписів народних депутатів України з різних фракцій, в тому числі 4 керівника фракцій і груп також підписали, які звертаються до Голови Верховної Ради України Андрія Парубія з зверненням про те, щоб включити до порядку денного пленарного засідання 2 законопроекти, а саме 001-1 і 1112, які були зареєстровані нами, свободівцями, ще наприкінці 2014 року, на початку цього скликання, які є реальним механізмом знищення оцього офшорного пограбунку України, яке зараз відбувається, реальної деофшоризації. Більше 150 мільярдів доларів було пограбовано, виведено з нашої економіки. І саме ці законопроекти, вони будуть сприяти тому, щоб це припинилося. І більше того, награбоване повернулося сюди і працювало на інтереси української нації. Тому ми вимагаємо від керівництва Верховної Ради негайно, на вимогу 150 народних депутатів, на вимогу 91 місцевої ради, на вимогу мільйонів українців, які підтримують антиолігархічний пакет, поставити на голосування в Верховній Раді ці законопроекти, і ми побачимо, хто працює на інтереси олігархату, а хто захищає український народ. І я переконаний, що рано чи пізно ці рішення будуть ухвалені, і Україна буде сильною, заможною і такою, яка, в якій кожен українець буде почувати себе господарем на своїй богом даній землі. Дякуємо за увагу.